Вітаю вас, мої найкращі! В рамках рубрики «Задай запитання психологу» відповідаю. Скажіть, будь ласка, дитина 8 років не хоче робити домашнє завдання. Що не запитаєш її про школу? Як там в школі? Нічого не розповідає. Давайте розбиратися. Якщо дитина не хоче робити домашню роботу і не ділиться подіями зі школи, це може свідчити про кілька причин, як психологічних, так і соціальних, пов'язаних з її середовищем. Але для того, щоб вам зрозуміти, що саме з дитиною відбувається, спочатку потрібно відновити довіру дитини до вас та покроково побудувати знову довірливі стосунки. Найперше, відпустіть тему школи. Замість прямих запитань можна почати розмову на нейтральні теми, які будуть вас об'єднувати, і щоб дитина поступово почала відкриватися. Можливо, дитина відчуває тиск або страх перед невдачами, і ваша підтримка, заохочення важливі. Тому найперше, створіть вдома безпечний простір для розмови. Якщо дитина відмовляється говорити про школу, варто задуматись, чи немає у неї проблем у стосунках із однолітками або вчителями. Можна м'яко спитати її, чи є щось, що її турбує, і заручитися підтримкою вчителів, психологом закладу освіти, адміністрацією. Вони проведуть корекційні заходи, які навпаки об'єднають колектив і допоможуть з'ясувати джерело стресу, що так впливає на поведінку дитини. І слідкуйте ви вдома за тим, за дотриманням режиму дня. Регулярний графік допоможе краще організувати час для навчання і відпочинку. Наприклад, після школи зробіть коротку перерву, і після якої вже можна робити домашні завдання і розмовляти про школу не зразу, з порогу. Відпочиньте, заохочуйте дитину, да? Заохочуйте її зусилля, навіть якщо результат не ідеальний, позитивно підкріплюйте і підтримуйте. І це допоможе дитині відчути впевненість у собі. Я вам дякую за увагу. З вами була практикуючий психолог Вікторія Колесник. Якщо глибше розбиратися в цьому питанні, то тут питання ще може стосуватися мотивації. Пишіть мені в Instagram слово «мотивація», і я відправлю вам гайд, як мотивувати дитину робити домашні завдання. До побачення, до зустрічі!